Через атаки бойовиків може закритись пункт пропуску Майорське. Охоронці-розбійники. Поліція впіймала грабіжників з одеського пляжу Аркадія. Марки з автографом і листівки від дітей. Скрябіну сьогодні 50. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Зранку бойовики майже 10 разів відкривали вогонь по оборонцях Мар'їнки і Водяного на Донбасі. За попередню добу штаб об'єднаних сил зафіксував 30 обстрілів. Російські окупанти били з гранатометів і кулеметів вздовж цієї лінії розмежування. Подекуди застосовували БМП. А захисників Світлодарська противник атакував із градів. Втрат серед українських бійців немає. Пункт пропуску Майорське на Донеччині можуть закрити. Ділянка дороги, якою щодня в обидва боки рухаються тисячі мирних жителів під постійними ворожими обстрілами. Напередодні там побували і наші кореспонденти. Пункт пропуску Майорське, де тисячі людей щодня перетинають лінії розмежування і на автомобілях, і пішки, на межі закриття. Бойовики за останній тиждень кілька разів обстрілювали цю ділянку посеред білого дня. До того ж, вогонь ведуть прямо з блокпоста, звідки виїжджають на підконтрольну Україні територію мирні люди. Тож фактично кілометр дороги вони перебувають на лінії вогню. Служить саму КПВ, тільки їхню. Тобто в них там цілий укрепрайон. Через обстріли пункт пропуску вже доводилося закривати. Тиждень тому бойовики прицільно обстріляли дорогу, коли там уже були люди. Влучили в бліндажі в броньований армійський кугуар, який прикривав цивільні авто. Останній випадок довів, що тільки в мілі дії водія прикордонного наряду врятували нас від поранень чи загибель. А броня кугуара закрила до того ж автомобілі цивільних громадян. Закриття даного дорожнього коридору з міркувань безпеки ускладнить і без того тяжке положення осіб, які вимушені регулярно перетинати лінію зіткнення. Але забезпечення безпеки людей, збереження їх життя та здоров'я є одним з найважливіших завдань. Якщо обстріли не припиняться, у командуванні об'єднаних сил налаштовані на кардинальні заходи. Задля безпеки людей готові закрити КП. А поки що один вихід – придушувати вогонь противника. Об'єднані сили відповідають з усіх калібрів наявних сил і засобів. Ворог має чітко знати, жоден його постріл не залишиться безкарним. І хоч за 3 місяці відтоді, як на Сході запроваджена операція об'єднаних сил, атак поменшало майже вдвічі, останні тижні російські окупаційні сили дедалі частіше ведуть вогонь з важких калібрів. Під прицілом бойовиків населені пункти, які об'єднаним силам вдалося вивести із сірої зони і взяти під контроль. А це 15 квадратних кілометрів української землі. Ми не допустили подальшої гібридної експансії ворога. Ми не здали жодного клаптику української землі. І поступово рухаємося вперед. Мета об'єднаних сил, як наймога далі, відсунути наші позиції від населених пунктів, чим убезпечити мирне населення. Ірина Баглай, Анастасія Старовойт, Андрій Костюк, Руслан Ревюк. Новини, телеканал Інтер. Засуджені в Україні росіяни продовжують подавати прохання, щоб їх обміняли на українських бранців Кремля. За добу до Офісу українського омбудсмена надійшло 7 звернень. Усі вони адресовані Путіну. За словами Людмили Денісової, таке заяв уже понад 20. Як повідомила Ірина Геращенко, президент України готовий помилувати російських злочинців та обміняти їх на політв'язнів, яких утримують на території Росії. Про звільнення українських бранців Петро Порошенко напередодні говорив з Ангелою Меркель. Лідери України та Німеччини поспілкувалися телефоном, щоб скоординувати позиції напередодні зустрічі Меркель і Путіна, яка відбудеться завтра у Німеччині. Йшлося про спільні зусилля задля мирного врегулювання конфлікту на Донбасі і миротворчу місію ООН. В Одесі поліція затримала охоронців нічного клубу, які грабували туристів на пляжі Аркадія. Вистежити злодіїв вдалося після того, як вони напали на 2 відпочивальників. Хлопці зайшли на територію пляжу, а охоронці з клубу неподалік побили їх, відібрали гроші та мобільні телефони. Правоохоронці нападників розшукали, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Сказали, що це територія клубу. И с наш штраф по 500 гривен с каждого человека. Нас двое было. Мы отказались, сказали, если что, вызывайте полицию. И тут на нас они вдвоем напали, пшикнули на нас перцовыми баллончиками.
На Буковині затримали тютюнових контрабандистів. Схопили їх на гарячому, а коли ті намагалися підкупити прикордонників. Пропонували 1200 євро, аби ті дозволили безперешкодно вивозити цигарки до Румунії. Виявилось, що у протипорушників вже є кримінальна справа, а один із ділків має судимість. У Тернополі напередодні підстрелили жінку-поліцейського. Вона поранена в плечі і зараз у лікарні. Стрільця вдалося затримати. Хто він і чому відкрив вогонь? Далі в сюжеті. Усе трапилося миттєво, розповідає Вікторія Тихонова. Йшла вулицею, на хвилинку зупинилася, аби поговорити по телефону, і раптом відчула різкий біль у плечі. Що її поранили, зрозуміла не відразу. Я підняла трубку і, може, секунд 20 поспілкувалася по телефону, відчула різкий біль. Мене сам телефон випав з руки. Я підняла футболку і побачила, ніби як поріз. Дівчина викликала колег, які доправили її до лікарні. Медики кажуть, пораненій пощастило. Куля пройшла за кілька міліметрів від артерії. Передній діагноз – сліпе поранення правої плечової кістки та стороннє тіло правої плечової кістки. Видалено металевий предмет розміром приблизно 0,3-0,5 см конічної форми. Щоб куля потрапила в плечову артерію, могла бути загроза життю. Коли усе сталося, на вулиці нікого не було, каже потерпіла. Але вона звернула увагу, що у багатоповерхівці навпроти відчинений балкон. Я так зрозуміла, що це з балкон, тому що я зразу подивилась по сторонам. Людей поблизу не було нікого. Саме у цьому будинку правоохоронці й затримали стрільця. Ним виявився робітник, який робив ремонт у квартирі. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, якого в подальшому затримано в порушене кримінальне провадження. Чому стріляв у поліцейську, підозрюваний пояснив коротко. На старості, можливо, хотіли змагалися, щоб попасти. Зброю, за попередніми даними, пневматичну рушницю у підозрюваного вилучили і віддали на експертизу. Катерина Сирокова, Жанна Дучак, Зановій Автонас, новини, телеканал Інтер. У Рівному від удару струмом загинула дитина. Хлопчикові було 7 років. Трагедія трапилась у дворі будинку, де мешкала сім'я. Сусіди намагалися реанімувати дитину, але привести до тями їй не вдалося. 7-річний Миколка бавився ось тут, у дворі будинку, неподалік трансформаторної підстанції. Очевидці кажуть, хлопчик виліз на паркан та вхопився за електричний кабель. Оце рядом, на Київській 10А. Оцей забор. Дітки вилізли на забор, там провід тягнувся. І десь схватився за провід. Провід виявився під напругою та ще й пошкоджений. Дитину вдарило струмом. І все це буквально на очах мешканців гуртожитку, де жив хлопчик із батьками та молодшим братиком. І звідси його дістали. Звідси одну ножку, бо тут була одна ножка, друга була тут заплутана між тими. Ми ту ножку витягнули тоді звідси його, і мужчина поніс бистренько туди на землю його. Людмила – одна із тих, хто намагався врятувати дитину. Жінка каже, коли збіглися сусіди, Миколка ще був живий. Ми його положили на землю, підійшла жіночка, робила непрямий масаж серця. Утім, врятувати життя дитині не вдалося ані сусідам, ані медикам швидкої. На місце трагедії терміново викликали фахівців енергокомпанії. Провід, за який схопився хлопчик, кажуть місцеві, звисав давно, та про небезпеку ніхто навіть не здогадувався. Згідно з договором і актом розмежування, ця лінія не є власністю Рівнеобленерго, а належить фізичній особі-підприємцю, яка і повинна нести відповідальність за утримання мереж. Кабельна лінія веде від трансформаторної підстанції до приватного стоматологічного кабінету. Сьогодні він зачинений, власник у відрядженні. Тепер його чекатимуть поліцейські, вони вже розслідують обставини загибелі дитини. Відкрите кримінальне провадження за умисне вбивство малолітньої дитини. Зараз слідчий буде вилучати документацію так між Рівнеобленерго, а також приватним підприємством, яке заключило договір, якому, власне, належить цей дріт. Провід знеструмили. У поліції кажуть, винуватця трагедії ще встановлюватимуть. За смерть дитини винним загрожує до 15 років ув'язнення. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Скандальний вердикт. У Черкасах вбивця отримав 5 років умовно. Судді змінили початкову статтю на м'якшу. Деталі цієї гучної справи розкажуть мої колеги.
На цих кадрах Сергія Бондаренка з нічного клубу з тусанами виводить призер змагань з боїв без правил Ілля Новіков і вже на вулиці завдає смертельних ударів. Через рік суд першої інстанції відправляє Новікова за грати на 8 років за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження», що призвело до смерті. Ще за рік – засідання апеляційної комісії. Адвокат убивці вимагає перекваліфікувати статтю на більш м'яку, а прокурор наполягає на максимальному терміні. За обставин, за наявності, за способом вчинення даних кримінальних правопорушень, все ж таки з зухвалістю вчинення, при наявності скількох тілесних ушкоджень, все ж таки вважаю, що покарання є занадто м'якою. Майже за 2 роки судових розглядів Новіков не провів під вартою ні дня. Весь цей час він доволі умовно перебував під домашнім арештом. На цьому відео син бізнесмена відпочиває в одному з черкаських кафе. На апеляційному засіданні Новіков наполягає, умов домашнього арешту не порушував і навіть проходив лікування. Далі видавлює з себе каяття. От серця моєго я хочу бути полезним потерпевшим до кінця їх життя. Я готов допомагати в тому, що вони захотять. Хотів би, щоб мені дали більше свободи, можливості. Після цього суддя оголошує угоду між Новіковим і родичами загиблого Сергія, за якою рідні претензії до нього більше не мають. І засуджує Новікова до 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 3 роки. Держобвинувач не розуміє, як судді могли перекваліфікувати статтю на вбивство з необережності. Ми переконувалися і в апеляційному суді, і в суді першої інстанції. Це саме було безпосереднє відео, саме як відбувалися події, саме умисел їх спричинення. Юрист Олександр Галкін запевняє, що угода батьків загиблого та його вбивці не могла вплинути на пом'якшення вироку, а на перекваліфікацію статті і поготів. Людини вже немає, але різниця в санкції, відповідальності за це правопорушення. А це вже складова для корупції. Прокуратура планує оскаржити рішення у Верховному суді. Щоправда, слідчі побоюються, що поки справа дійде до касації, підсудний може втекти з країни. Даніл Снісер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». На Рівненщині у селі Дружба весільне святкування в кафе для гостей закінчилося інфекційним відділенням. Шпиталізували 13 людей, серед них є і діти. Що сталося? Дивіться далі. Володимир у лікарні вже 3-й день. Він один із перших звернувся по медичну допомогу. Зараз чоловік почувається добре, а ще кілька днів тому знемагав від жару. Зле стало після святкування весілля у родичів. Думаю, яка слабість, десь простудився, щоб окупався. Звернувся в лікарню, бо температура не падала. 39-38,5. Та все їв, нічого підозрілого не було, все було свіже. Солодке теж пробував на фуршеті і скрізь. Загалом до інфекційного відділення Центральної районної лікарні Радивилова потрапило 13 людей. 4 з них – діти. Наймолодшій пацієнтці лише 1,5 року. У всіх схожі симптоми. Стан 4 середньої важкості і 6 стан легкий перебіг. Всі вони вказують, що вони на шведському столі їли тортики. Тобто це були порізані, приготовлені паляниці. Гості на весіллі могли отруїтися домашньою випічкою, припускають фахівці. Вони відібрали на експертизу залишки їжі і вже зробили лабораторні дослідження. Попередньо висіялась сальмонела, але це лише попередні. Говорити про джерело інфекції ми ще не можемо. Ми за опитуванням лише можемо... припустити можемо, що це є все ж таки випічка масляна, кремова, недотримання температурного режиму і більше всього, що це все готувалося на хатах. Гуляли весілля ось у цьому кафе в селі Дружба. Власниця запевняє, обладнане приміщення здає в оренду. А вже організатори свят самостійно готують тут страви з власних продуктів. Я надаю приміщення тільки в оренду, а решта займається всі 7 люди, що наймаються.
Загалом на святі, каже господиня закладу, було 120 людей. Фахівці припускають, що не всі звернулися по допомогу, тож очікують нових пацієнтів. До речі, залишаються у лікарні і двоє з тих, хто підхопив сальмонельоз на Волині. Минулого тижня в одному з придорожних ресторанів отруїлися гості двох різних весіль. Держпродспоживслужба заборонила вести господарську діяльність усім підприємцям, які зареєстровані в закладі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Майже 300 кущів конопель знайшли правоохоронці на присадибній ділянці жителя Миколаївщини. Господар запевняв, що вирощував їх, щоб годувати кролів. Втім, тварин на подвір'ї поліцейські не знайшли. Натомість за двометровим парканом було кілька теплиць з вентиляцією і крапельним поливом. Врожай вилучили і передали на експертизу. Його орієнтовна вартість на чорному ринку близько 12 мільйонів гривень. За такий агробізнес ділку загрожує до 7 років ув'язнення. У Дніпровському метрополітені СБУ напередодні провела навчання. Тренувалися знешкоджувати терористів і звільняти заручників. За легендою, невідомі в одному з вагонів захопили пасажирів, погрожували підірвати станцію підземки. Все було максимально наближено до реальності. До спецоперації залучили співробітників СБУ, Збройних сил, Нацгвардії, правоохоронців і надзвичайників. Зрештою, людей звільнили, також відпрацювали послідовність дій кожної служб в разі диверсії терактів. Україною проходить велопробіг «Бачу, можу, допоможу». Майже півсотні учасників планують за 20 днів об'їхати 20 міст. Особливість подій в тому, що подорожують країною незрячі на спеціальних двомісних тандемах. За кермом пілоти-волонтери. Це перша соціальна ініціатива, завдяки якій люди з інвалідністю можуть повноцінно мандрувати, кажуть організатори. Стартували учасники ще 5 серпня у Харкові, вже проїхали Полтаву, Дніпро, Запоріжжя. Далі за маршрутом Генічість, Касканія-Нова, а фінішують 24 серпня у Херсоні. Таким чином на велотандемах здолають понад 1000 кілометрів. Незрячі ведуть такий образ життя, ну, малорухливий. А коли сідаєш на велосипед, ця скорість, і ти відчуваєш таку свободу, ти літаєш, і ти, ну, літаєш і внутрішньо, не тільки дійсно ти їдеш 40 кілометрів за годину, а тебе душа теж літає. Дуже приємно, що в нас дуже широка географія саме учасників. І відбувається якийсь такий справді міжрегіональний культурний обмін різними досвідами, різними емоціями. В Італії почали розслідування проти компанії, що обслуговувала аварійний міст у Генуї. Протягом 15 днів вона має надати докази належного виконання своїх зобов'язань. Міст Моранді упав на автостраду у вівторок. 38 людей загинули. Міністерство транспорту вимагає, щоб компанія-оператор негайно відбудувала конструкцію власним коштом. А також оплатила відновлення будинків і прилеглих територій. Спершу італійська влада намагалася перекласти провину за трагедію на Брюссель. Однак там відповіли, що кошти для реконструкції інфраструктури виділяють вчасно і в достатній кількості. Безпеку таких автошляхів мають гарантувати, перевіряти і за потреби покращувати згідно з процедурами, затвердженими директивами ЄС. А відповідальні за це – національні органи влади. Масштабні повені на півдні Індії. Через безперервні дощі 150 тисяч людей залишилися без домівок. Понад 6,5 тисяч місцевих жителів у штаті Керала висока вода відрізала від цивілізації. Впоратися з наслідками негоди населенню допомагають силовики. Південний регіон почало заливати на початку серпня. За цей час там загинуло 106 людей. Це найсильніше затоплення в Індії з 24-го року. Затопило нові території. Ми направили додаткові сили у 7 районів. Загалом там працює 18 команд, за кожною закріплена своя ділянка. Рятувальники надають першу допомогу, дістають людей та допомагають з евакуацією, а також оцінюють загрозу сувів та обвалів будинків.
Спалах вірусу Ебола в Конго. Від недуги з початку серпня загинули вже 42 людини. Усього зафіксовано 66 випадків зараження. Місцеві жителі в паніці намагаються втекти із поселень у середків інфекції. Втім, влада заборонила пересуватися без спеціальних перевірок, щоб запобігти поширенню вірусу. Медики використовують експериментальну вакцину, роблять щеплення усім, хто контактує з хворими. І про любов не підвладну часу. До китайського дня усіх закоханих літні подружжя змогли відсвяткувати весілля вдруге. Чому для них це так важливо і як у Піднебесній відзначають найромантичніше свято року? Далі в сюжеті. Цьому нареченому 84, його обраниці – 82. Весілля вони святкують уже вдруге, а почуття молодят такі щирі, як і понад півстоліття тому. Ми одружені вже 60 років, а от весільної світлини не маємо. Тож вирішили нарешті сфотографуватися. Враження такі, ніби ми щойно побралися. Сподіваюсь, тепер ми щороку почуватимемося тільки молодшими. Пишні сукні, арки з квітів, урочисті церемонії та фотосесії сьогодні у Китаї не в дивовижу. Утім, західні традиції прижилися в країні порівняно нещодавно. У 50-х-60-х за часів Мао Цзедуна не те, що про сукню, а й про весільне фото годі було й мріяти. Такі обряди не відповідали духу комунізму. Молодята отримували посвідку про одруження, вклонялися портрету свого лідера і присягали на його цитатнику. От і все весілля. Тож чимало пар літнього віку тепер шкодують, що не мають навіть знімку з найважливішого дня у своєму житті. Так, ці подружжя не мали змоги зробити весільні фото, коли були молодими. Тож ми хочемо зараз запропонувати їм таку нагоду – сфотографуватися у святковому вбранні, щоб відновити романтику в стосунках і втілити в життя давню мрію. Сподіваємося, що наш захід викличе в учасників усмішку, і вони насолодяться цією прекрасною миттю. Відчути себе молодими ці пари можуть завдяки волонтерам, які в місті Тяньцзінь влаштували фотосесію. Привід «Китайський день усіх закоханих» або ж «Ці-сі». Корені романтичного свята у давній китайській міфології. Відзначають його вже понад 2000 років. Нині вже за сучасними традиціями. Цього дня по всій країні одружуються тисячі молодят, а закохані дарують одне одному подарунки. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах пораненому крокодилу надрукували хвіст на 3D-принтері. Поранену тварину забрали у контрабандистів. Без хвоста крокодил не міг як слід ходити і плавати. Спершу йому виготовляли протези за допомогою гіпсових зліпків, але хижак з них дуже швидко виростав. Та робили їх за відбитком іншого алігатора. На індивідуальний протез використали 3D-технологію та інший матеріал – силікон. Новий хвіст крокодилу подобав. Нині він ходить і плаває так само, як і його здорові родичі. Уламки літака, що розбився 72 роки тому, знайшли у швейцарських Альпах. Аварія сталася іще 46-го. Тоді через негоду літак, що прямував до італійської Пізи, змінив маршрут, а потім невдало приземлився в горах. 4 пілоти і 8 пасажирів уціліли. За кілька днів їх знайшли рятувальники. Борт залишився на місці аварії. Уламки виявили, коли через аномальну спеку у Європі крига на альпійських піках почала танути. Археологічний привіт з доколумбійських часів. У Перу виявили давній мурал, що належить каральській цивілізації. Знахідці приблизно 3800 років. Фрагмент дістали під час розкопок на півночі країни. Уламок оздоблений зображеннями людських облич і зміїв, символу родючості землі. Каральську цивілізацію вважають найдавнішою на території обох Америк, а зникла вона за невідомих обставин приблизно у 1600 році до нашої ери. Сьогодні Кузьмі Скрябіну виповнилося 50 років. Його життя трагічно обірвалося в ДТП взимку 15-го. До дня народження музиканта «Укрпошта» випустила марки з його портретом, а сьогодні головпоштамт проставить на них відбиток підпису Кузьми. Те саме зроблять і у Львові. А в Міжнародному центрі «Артек» діти традиційно малюватимуть вітальні листівки. Цьогоріч під пісню «Мам». І поки що це все. Більше про події п'ятниці вже ввечері, тож побачимося о 17:40. Легкого завершення робочого тижня вам.